Такі наслідки потепління та проливних дощів на Закарпатті протягом останніх кількох днів. Прогнозували паводок та льодоходи на усіх річках краю водники ще на початку тижня, та говорити про його масштаби не доводилось. Ми – паводконебезпечний регіон Закарпаття. Для нас це не новина. І треба бути готовим до самого великого. На зміну великим мінусам прийшло по-справжньому весняне тепло, та от потішитись ним краянам не довелось. Сніг, якого в січні випало чимало, почав танути, на річках скресла крига. Таку картину жителі села Велика та Мала Ростока спостерігали з самого ранку четверга. Величезний льодовий затор фактично перекрив русло ріки Боржава. Намагаємося освободити електричну трубу від криги, щоб вона зараз не впала і нікого тут не побило. Міст, який сполучає два іршавські села, побудували ще у 70-ті роки минулого століття. Конструкція не надто міцна, тож місцеві не впевнені, чи витримає вона такий натиск. Величезні брили льоду товщиною подекуди до 40-50 сантиметрів підступили в притул до містка через ріку Боржава. Місцеві хвилюються, що крига може вщент зруйнувати переправу. Через те, що крига блокує течію, вода почала стрімко підніматись. Дороги в селі вже підтоплені. В небезпеці дворогосподарства та будинки селян. У 85-му році точнісінько так було, і крига з річкою, з водою туди по селу, аж до тої паралельної вулиці, до середини вулиці. Повністю була крига. Оце як тепер. Забори позривало, мости, що було у дворі, скажімо, мішки з чимось із зерном у підвалах, оце було у воді, все пропало. На місці працюють фахівці піротехніки, та зрушити з місця кригу справа не з легких. Вниз по течії на річці Боржава, напротив села Гребля, зараз закладує спеціалісти опергрупи цієї піротехнічної групи, закладують зручатку. Один зрив вже провели, кілограм 200 заклали, один зрив провели, але результатів не дало. Зараз закладають другу партію. Ну, лід поки що не рушився. Тим часом вода підійшла до села Гребля. Тут на ділянці дороги мука чи вороготин. Вона прибувала щохвилини. Піднімається десь сантиметр, у 10 хвилин сантиметр вода ся піднімає. От ставимо значки, десь 1 сантиметр у 10 хвилин, то десь у годину, вважайте, 5-6 сантиметрів піднімається. До вечора може бути критична ситуація. Там є перелив, там у нас чергують водники з Бриївського міжрайонного управління водного господарства. Завезлися туди сипучі матеріали, 20 кубиків. Якщо там буде необхідність, буде насипати в мішки і носити по дамбі. Льодохід почався і на річці Тиса. На окремих ділянках висота льодових крижин сягала 3-4 метрів. Я ще таке в житті не вийду. Через станення снігу та скрисання криги на річках Боржава, Велика Уголька, Красна, Одаров, Річанська, Ріка та Хустець утворилося 10 льодових заторів. Паводкова вода вийшла на 9 доріг місцевого значення. Підтопило більше 500 дворогосподарств, житлові будинки, підвали та сільгоспогіддя у 9 районах області. В соціальних мережах очевидці публікують шокуючі відео льодоходів. У Бронці на Іршавщині річка перенесла кригу на вулиці та обійстя. Тут у воді опинилося 28 будинків, дитсадок та магазин. Крига всюди – на вулицях і в дворах. Її принесли потоки води через льодовий затор на річці Красна. Стихія зруйнувала й два будинки. У воді також опинилось селище Кольчино. Тут затоплені сільгоспогіддя та двори, гинуть тварини. Через льодовий затор під Клиновецьким мостом вода з річки Визниця вийшла на дорогу. У людей біля пекарні затопило двори, хлів, загинула худоба, розповідають місцеві жителі. Весь потік води із Лизницького потоку і з льодом пішов сюди і зупинився тут, на цьому заторі. Пан Петро каже, вода у підвалі наполовину людського зросту. Зайти туди міг нормально, от вибратись звідти не зовсім. Я вже двері із підвала на вулицю відкрити не міг. Такий був сильний напор, що я через вікно вже з підвала вибирався. І зараз вода стоїть. Наробила біди стихія і на Хущині. Потік води і льоду зніс міст через річку Ріка. Присілок Мередюк залишився відрізаним від світу. Переправа наполовину зруйнована. Місцеві жителі бояться, що невдовзі підтопить і дорогу у Нижньому Бистрому. Наразі ріка вкрита брилами льоду, що вже зруйнували огорожу на березі. Та незабаром крига розтане, але небезпека не зникне, адже захисних споруд на річках краю побудовано значно менше, ніж потрібно. Практично 4 роки протипаводкова програма не працює. Держава
не фінансує. Є дільниці у нас незахищені, це в гірських місцях. Я вже говорю про більш пізніший термін, що буде. От, звичайно, буде десь берегова ерозія, буде розмив берегів. Все можливо бути, як про звичайному паводку. І завдання, я думаю, наше таке, щоб ту шкоду для людей, для нашого населення звести до мінімуму. У посиленому режимі вже кілька днів працюють рятувальники, водники, піротехніки. Та цілком можливо, нинішня ситуація – лише вершина айсберга. Адже тисячі тонн криги та снігу ще, ймовірно, підкинуть чимало проблем.